На жаль, ще один трагічний вечір, і цього разу саме в Кривому Розі. Дніпропетровська ОВА повідомляє про влучання, уточнила, що постраждали 4 дітей. За попередніми даними відомо про 33 потерпілих і 2 людини загинуло. Пошуково-рятувальні операції ще тривають. З нами на зв'язку зараз буде Дмитро Гайдар, це волонтер. Він з місця подій нам розповість про цю жахливу новину, просто вбивці, мій рідний Кривий Ріг. І от бачимо, наскільки серйозні наслідки. Ми бачимо, що Росія продовжує вбивати людей, і ми бачимо, що 4 дітей постраждали. І, на жаль, це ще не остаточні цифри. Скоріш за все, цифри будуть збільшуватися. Як говорять люди з Кривого Рогу, що вибух був надзвичайно потужним. Ми бачимо це і по руйнуванням в тому числі. Практично все місто чуло цей вибух. І саме Дмитро Гайдар зможе нам розповісти ті деталі, які можна розповісти, які відомі станом на зараз. Через декілька хвилин його будемо долучати. Ми бачимо багатоповерхівку. Ми бачимо, що влучання було в найвищі поверхи цієї будівлі, всередину цієї будівлі. Ось на фотографії ви бачите саме цей наслідки цього вибуху. Що саме було? Ракета, шахет, уламки від ракети, поки що точно невідомо. Ми бачимо, як працюють служби ДСНС, порятунку, розбирають завали, допомагають людям. І ви вже бачите масштаби цього руйнування, що в цьому домі мешкають люди, які, скоріш за все, на жаль, тепер доведеться їм шукати сьогодні місце, де можна переночувати, близьких, знайомих, якщо є. А я нагадую, що дуже багато літніх людей, яким важко ходити, їм дуже складно буде долати ці проблеми. Скоріш за все, і волонтери будуть допомагати зараз, і місцева влада теж буде допомагати вирішувати ці проблеми. Ну і от такі наслідки путінського тероризму ми, на жаль, бачимо майже не щодня, а в різних містах. І бачимо, що такі ураження, які безповоротно забирають життя людей, дітей, літніх людей. І все одно цій ракеті кого забрати. І от поки ця війна триває, ми бачимо, що такі наслідки будуть, на жаль, з нами.